від нас, це вже, якщо ви бачите цей монастир, то це вже територія Росії. А це вже територія Росії? Так, отут понизу проходить державний кордон. Так, і що ми зараз тут на цій ділянці бачимо? Ну, в принципі, якщо зараз лівіше візьмемо, то тут будемо бачити так звані їхні зуб'я дракона. А, де вони? Ось вони, біла пляма навалені. А, тобто вони їх привезли, але ще... Просто викидали. І вони вже лежать тут достатньо довгий період. Це мало бути облаштування лінії оборони, але вони просто їх Просто скидали, да, і все. Лівіше зараз притягну. От, бачимо, так звані тут же зуби дракона їхні вже не розставили. розставлені. І є тут будівництво, тобто якісь, бачите, бійниці можемо бачити. А, то це вже готові позиції. Так. Досить масштабні роботи. Роботи дуже масштабні. В деяких місцях наблюдали, що прям заливають бетоном. А особовий склад там зараз можемо? Ні, з того, що ми постійно літали, ми жодного разу не бачили. Тобто фактично вони порожні, ці позиції? Можуть бути. Можливо, з розмов з деякими сусідніми підрозділами я говорив, кажуть, що там є умовно одна-дві людини, які ходять по цим окопам, але жодної активності там немає. Ось так звучить повітряна тривога в Великій Писарівці, судячи з реакції місцевих мешканців, які не особливо на неї зважають. Лунає вона тут доволі часто, і люди просто вже звикли. Попри те, що російські війська з території Сумщини вибили ще в квітні 2022 року, війна на цьому для регіону не закінчилась. Останнім часом артилерійські і авіаційні обстріли з території Росії тут, в прикордонні, лише посилюються. В першу чергу від цього, звісно, страждає цивільне населення, через що місцева влада була навіть змушена оголосити про часткову евакуацію людей. Скажіть, а ви не були тут, як там ракета прилетіла? Я була тільки, ой, господи, я їхала на велосипеді, але я не доїхала, воно як волною, мабуть, скинуло. Тому що дуже такий взрив був, диму багато і стекла брязгать. Ну все, ми далі не пішли, остановилися тут. Вон можна подивитися, всі стекла вибиті. І в старій школі, а то нова школа послідуюча. І взривною волною як дало. Я ж вам кажу, що я за старою школою, якраз у мене хата, да? Як лупило і вікно, пластикове вікно було закрите повністю, я стараюся закривати, щоб якщо вдруг взрив там і що, щоб підняло ручку і відкрило вікно навстіж. То ви вдома були? Так, да, якраз вдома я був. І як це відчувалось? Вибухова хвиля, не знаю, звук, що було? Ну, тріск був страшний. Страшний тріск. Я не знаю, вроді би і яма не здорова, а взрив був дуже хороший. В той же день вечором виїжджали в 7 часів вечора школьним автобусом, вивозили людей в Ахтирку. От. А то хто дітей вивозили, жінок, хто виїжджав? Жінки з дітьми виїжджали. Ну, в основному жінки і діти виїжджали. Я ще переживаю. За всіх переживаю. І за дітей, і за внуків, і за сина, і за дочку, і за всіх. Вулиця Грайворонська – це сам центр Великої Писарівки. Звідси до кордону і одноіменного пункту пропуску на території РФ близько 5 кілометрів. Тому, коли нещодавно російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії заходили на територію РФ з боями, тут місцеві мешканці прекрасно чули, а подекуди і бачили, що відбувається. Ну, їхали, ми спочатку не поняли, танки чи бронетранспортери, не поняли. Шум, гам, тарарам, багато машин військових наших, солдати на машинах. Ну, спочатку проїхали тихо, а потім вже почалося. Коли почали наші стріляти і ми побачили дим там вже на території, вже нам
трошки ми ожили, поняли, що защита в нас є. Тож спочатку не стріляли ж наші, бо не було чим. Ми переживали, тікали, дуже багато людей виїхало і по сей день не вернулися. Так що хай їм теж, хай вони попробують на собі остатися без дому, без нічого. Що тут люди кажуть? За, проти? Нормально кажуть. Як вони до нас відносяться, так ми до них будемо відноситися. От в чому вопрос. Вони ж ми їх не просили сюди, щоб вони зайшли. От в чому вопрос. Хто їх взагалі просив? З одної сторони взагалі лізти куди-небудь. Хай сидять у себе, що хочуть їсти. Вони люблять щі, хай їдять щі. Ми будемо борщ їсти. Так, в загальних словах, от останні, не знаю, кілька тижнів от, описати ситуацію зараз на вашій ділянці. Ну, можна сказати, що більш-менш. Ну, обстріли кожного дня. Обстріли кожен день. По позиціях, по наших, по сусідніх. А так більш-менш. А що, стріляють? З різного. Гради, САУ, авіація. А по авіації? Ну, по мирних жителях б'ють. Так сказати, щоб залякати. Б'ють куди попало. Куди попадуть. В населеному пункті тільки що ми були прямо перед магазином. Хорошо, що ночі. Якщо б днем, би там би пострадали мирні жителі. А це вже результат удару по дитячому садочку в селі Юнаківка. Населений пункт розташований за 8 кілометрів від кордону з Росією. Били керованою авіаційною бомбою. Як бачимо, пряме влучання в споруду, руйнування величезні. На щастя, під час атаки всередині нікого не було, але загалом тут раніше навчалося близько 40 місцевих дітей. Видно село звідси їхнє? Село не видно, видно позиції. Позиції, так? Да. І де вони приблизно? То вони там в посадці сидять? Да, там вже бачите такі. А це ближня посадка чи верх? Це дальня чуть-чуть. А яка активність з їхнього боку? Що ви бачите? Спостерігаємо в основному техніка, машини, КАМАЗи, ну така легка. То ви прямо їх бачите тут звідси? Ми прямо їх звідси бачимо, да. Як вони окопи так само копають. Ну, тобто здалека ну, видно, як вони окопуються. То вони готують лінію оборони? Вони обороняються, так. Да. А так все видно. Ну, допустимо, дуже так же само, як ви бачили, ми як окопувалися дні 5 назад теж. Ну, тільки трактором. Техніка. То вони, в принципі, готуються до До того, що оборони. може бути наступ з нашого боку. Так, вони так і готуються. Да. Наша задача в основному стримання противника, який в случаї цього, якщо буде рухатися по цій дорозі. У нас от є фагот, щоб зупиняти там якусь певну колону техніки, яка буде їхати. Або є інші у нас сюрпризи, які ми можемо влаштувати для противника. Приблизно 2 тижні тому назад сталася дуже прикра історія. Електрики виїхали, цивільні люди виїхали, щоб ремонтувати лінію електропередач. На них було скинуто боєприпаси і, на жаль, цивільні люди загинули. Це дуже прикро, що росіяни просто атакують мирних людей, які просто роблять свою роботу, а ні з ким не ведуть ніякі бойові дії. А це скільки там людей загинуло? 3 людей було. Був прильот. От. Стояла вона передом туди, тобто ударило, перевернуло, машина згоріла. Далі пішло бити повністю весь ліс. А чим? Гроди. Градом? Да. Це обійшлось тільки машиною чи хтось Ні, постраждав? слава Богу, що всі живі, здорові залишилися. 18 число от перед нами били. Тобто, де ми знаходимося, тільки перед нами. Це якраз ті прильоти, так? Да. Ого. Це скільки було? Пакет чи півпакет? Без поняття, ну, жорстко було. Вон верхушку дерева, виходить, попало.
І всі ось дірочки, це все посічено на кухні. Це довідка, це просто, я не знаю, якими-то розривними, що вони вверху розривалися. Тобто розриви були не об землю. Не в землю, а наверху не долітає, а потім почало сипати. Ну, в зв'язку з такими обстрілами ми робимо кухню, бліндаж під землею, щоб особливий склад був у безпеці. Тобто там переходи між бліндажами в кухню, де Так, можеш це постійно повністю, бути да, там 300, накопано 350 метрів. 350 метрів під землею. Не під землею, а по окопи. Ну, і в землі. В землі, так, да, і 3 бліндажі. А ви місцевий? Ну да, ось 30 кілометрів тут рядом. Боромля, є село таке Боромля. Це воно туди в сторону Тросянець. Оце ми як 22 числа, от, да? Як тільки почалося, так же 24-го почалося, да, от воно. І вже чуть було у нас все це тут на границі, ці взриви, тойна. І вже в обід перші колони були у нас в Боромлі їхні. Ви зразу пішли якось на службу? Я був, якщо чесно, як партизан. Я поїхав, коли перші колони пройшли, ми поїхали у город Суми, от на свій риск і все по автомати. І нам видали по автомату і по одному магазину. Ні бронежилета, нічого не було. Ну так сказали, у нас нічого більш ждати і все. Потихеньку партизанили в Боромлі, поки не той. Це таке. Там, дивися, підпалиш якийсь танк, там ще щось. Таке було, так. Да. То рідна земля, вона допомагає. Так, да, рідна земля, вона допомагає нам. Це таке. Все ж таки і сім'ї вдома за нами, і діти, і онуки. Є за що боротися. І взагалі треба боротися за нашу Україну. Ніхто їх не просив, а то, що вони полізли, вони за це просто відповідять і получать